Після того, як працівники обленерго обеструмили розірвані електромережі, до ліквідації наслідків негоди на цій ділянці приступили рятувальники. Для того, щоб забезпечити рух трамваїв і для відновлення лінії, були задіяні сили головного управління ДСНС і 10-го загону. Зараз ці дві групи працюють тут для того, щоб звільнити тополю і прибрати опори. Для того, щоб надати можливість Миколаївелектротрансу відновлювати мережу для руху трамваїв. Місцеві жителі кажуть, після падіння дерева зник струм. Вийшов з дому, перше, що пішов дощ, обернувся, зараз потухло світло, вийшов у двір, бачив, що димить наш щорчик, з нього почали іскри йти, я запанікував, подзвонив мама, мама визвала аварійку. Руйнація двох опор підприємства «Миколаївелектротранс» зупинила рух трамваїв, що курсують першим маршрутом. Головний інженер комунального підприємства В'ячеслав Кащенюк говорить, коли почнуть ремонтувати лінію. Опори зараз будуть увезені звідси. Опори увезуть звідси. Поки тимчасово зробимо зацеплення за наявні тут опори. Тобто рух, я думаю, до півночі ми відновимо. Тобто звідси приберемо всі трамваї, буде рух відновлено. І, я так думаю, з понеділка або навіть з завтрашнього дня почнеться встановлення опор. Ну, одна опора нова коштує 25-30 тисяч гривень, без врахування роботи. Тополя впала близько 15-ї. О 19-й дерево з дороги ще не прибрали. До місця прибули у складі одного відділення РЧ, це 5 чоловік, та одного відділення ДПРЧ-2 у складі 5 чоловік. Прибувши до місця, побачили, що на капоті машини упала електроопора та впало дерево. За допомогою бензопил було розпилено дерево, за допомогою крану убрали електроопору з капоту машини. Звільнивши цим машину, водій поїхав додому. Під час падіння дерева та опор ніхто не травмувався. Про це повідомив речник патрульної поліції Миколаївської області Віктор Кірєєв. Олександр Гордієнко, Марія Савицька, Юлія Кускова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.